Бенц приїхав, не? Як директор вже стоїть. Нічого. Поки що рухи в брюхі, а далі ще побачимо. Може в нього діло знімати. Ага. Так, казав я вам, що будуть тільки рідкі. Ні, в нас є ще залишок 120 тонн. Близько 120 тонн. Поліфоски. Посіємо тут частково з поліфоску, все решта з РКД. Ну все як є, без брехні. І от пересете. Ну і сільське господарство. Що тобі сказати? Оце тобі кажуть, чого РКД? Та тому що з РКД отакого нема, дурдома. Добре, бачите, непогано. Оцей рік простояло. І глянь, як... О, інженер головний приїхав. Що ти твориш?